Прес-центр продовжує свою роботу. Тема прес-конференції – підручники нової української школи. І спікерку запрошуємо, і зараз можемо вже її представити. Це Наталія Власова, співавторка підручників з історії НУШ, директорка наукового ліцею міжнародних відносин 1-3 ступенів університету митної справи та фінансів. Тож, пані Наталію, дякуємо, що прийшли. Підручники НУШ нової української школи, вони змінені, вони дещо випробувані, і вже зараз є така змога користуватися саме такими підручниками. Тобто, підручники для нової української школи, які вони? Ну, звісно, що підручники для нової української школи, вони відрізняються від тих підручників, які були до того, да? Тобто, з якими ми користувалися за програмою нашою старою. І зрозуміло, що зараз важко казати, якби, як саме ці підручники будуть прийняті чи не прийняті вчителями, учнями, тому що тільки пілотні проекти зараз працюють з цими книжками, цими підручниками. Наразі з цього року пішли до 5 класу перші класи нової української школи, ті, які провчилися, да, в початковій школі НУШ. І зараз саме вони пілотують ці матеріали, ці підручники, але ті підручники, які видаються наразі з цього року, вони все одно інші, все одно змінені, тому що програми змінюються, вони модернізуються. Ми кожного разу дізнаємося щось нове. Кожного року історична думка, у нас же ж нічого не стоїть на місці, все змінюється. І тому підручники ми підлаштовуємо не тільки під вимоги сучасної школи і сучасних учнів, а ще підлаштовуємо під абсолютно нові підходи, під змінені, я б сказала, навіть підходи. Тому що, ну, якщо не змінювати, то фактично, знаєте, такий приклад можна взяти, я не знаю, історію, програму історії ВКПБ, да, і по ній вчитися, а навіщо змінювати? Тобто, звісно, що сучасний світ, він вимагає оцих змін, і так, ми, да, підлаштовуючись під нові вимоги, під новий час, робимо ці книжки зовсім іншими. Пані Наталі, але ж нещодавно була вже зміна, тобто не можна сказати, що підручники пропрацювали достатню кількість років. Чому виникла потреба саме цього року це зробити? Ну, якщо говорити просто про звичайний, да, процес, коли у нас підручники з'являються, то це 5 років. Тобто, в принципі, от 5 років тому видавалися 8 класи, наприклад, от якщо взяти історію України, математику і так далі. Цього року, от 5 років минуло, повинні з'явитися нові книжки. Тобто, кожного року нам оголошують конкурс за потребою. Тобто, на цей рік буде оголошено конкурс 9 класи. Тобто, 5 років пропрацювали, і підручник повинен змінитися. Тому що за 5 років, ну, якщо взяти історію, то ви розумієте, може цілий розділ додатися, да, новітньої сучасної історії України за останні 5 років. І не можна вже взяти книжку, в якій ці роки не прописані. Це абсолютно неправильно. Ну і так само з іншими підручниками. Якщо говорити конкретно про НУШ, тобто конкретно про нову українську школу, то постало питання цього року чому? Тому що ті діти, які пішли в НУШ першочками, вони 5 років провчилися в початковій школі і зараз прийшли в 5 клас, відповідно їм потрібні книжки по всіх предметах. По історії, по математиці, по географії і так далі, і так далі. І для них, для нової української школи, звісно, що є потреба в нових підручниках, нових підходах, тому що, в принципі, підходи НУШ, вони різняться, да, від звичайних підходів. Тому і підручники під них підлаштовуються. Також, що ще можна сказати? Наприклад, якщо говорити про, ну, я історик, мені простіше, мабуть, на прикладі власних підручників, да, з історії України, з всесвітньої історії. Спочатку для того, щоб створити підручник, повинна бути створена навчальна програма, за якою цей підручник пишеться. Тобто було оголошено про створення модельних навчальних програм. Авторський колектив, у нас він величезний, це взагалі єдиний в Україні, такий вперше в історії України, такий безпрецедентний випадок, коли наш керівник нашого колективу Ігор Якович Чупак, науковець відомий, він зібрав таку кількість, більше 30 відомих українських науковців, методистів, заслужених вчителів України, які працюють і над цими модельними програмами, і за цими програмами створюють абсолютно нові підручники, з якими, ну, фактично вся Україна наступного року, з 22-го, буде навчатися вже оці п'ятиклашки, нушівці будуть навчатися за цими підручниками. Пані Наталі, от ви входили в цю комісію, так, ви продумували, з чого повинна складатися книга, так от над чим працювали в першу чергу?
Зміст, звичайно, повинен бути, так, але ідейне наповнення, тому що постійно змінюється ідейне наповнення, ми переживаємо різні часи, зміну тих уявлень, які були колись, так, ми зараз теж переживаємо. Отож, діти повинні розуміти, мабуть, різницю і повинні для себе зробити ту ідеальну картинку, яка їм дається. Так, абсолютно так. Я не зовсім входила до комісії, я скоріше є співавтор. Ну, я є співавторкою, тобто скоріше я є членом колектива авторів, який створював ці підручники. Ну от я вам ви кажете, що важливо, а тут все важливо. Тобто ми робимо комплексну роботу. Чому не можна взяти два автори, наприклад, науковців? І щоб вони самостійно написали? Ні, звісно, вони напишуть. І це буде якісно, повірте, але це не буде адаптовано під учнів. Тому що науковець, ну, при всіх своїх знаннях, абсолютно фундаментальних, в нього свій підхід. Він більше налаштований на те, щоб написати для таких самих науковців і показати глибину знань да, з теми. Оці нові підходи, методологію да, і так далі. Тому у нас колектив такий, що тут є велика частина з усієї України науковців, таких як, наприклад, Кирило Голушко, Борис Черкас, Наталія Старченко, да, Олег Репан. І я можу називати і називати. Це люди з ім'ян, це професіонали своєї справи, які пишуть, скажімо так, тексти, саме тексти параграфів, відповідно до найсучасніших підходів наукових. Далі ці тексти обробляють уже методисти, вчителі. Тобто ми повинні адаптувати, скажімо, цей науковий текст під вимоги п'ятикласників, шестикласників, восьмикласників і так далі. Додати рубрики, додати ілюстративний матеріал, додати цікаві завдання, інтерактив, да, в цей підручник. Все це було, звісно, так, цього року? Звісно, звісно. І таким чином виходить дуже класний, дуже крутий продукт з найкращими підходами, найсучаснішими і відповідно з тими ну, фішками, да, оцими цікавинками, які додають практикуючі вчителі. І таким чином ми працюємо одним колективом співавторів і створюємо ці книжки, ці підручники. Знаєте, ось коли так поспішали, ми пам'ятаємо той рік, коли видавалися книжки дуже швидко і довелося просто дітям ну, страждати, можна сказати так, тому що книжок на руках не було, доводилося спочатку користуватися в електронному вигляді і отримали, от я пам'ятаю, що от, ті діти, які потрапили під той рік, отримали аж у самому кінці навчального року підручники. Тобто, взагалі, ситуація така, скажімо, не дуже добра так, для навчального процесу. Як знуш з цими книжками? Чи одразу вони будуть в користуванні, чи діти зможуть розуміти, що ось така програма, вона вже працює ну, і є? Якщо казати правду, то, звісно, проблема часу, вона є завжди. І для співавторів вона є, і для Інституту модернізації змісту освіти, вона існує, ця проблема в часі. Тому що ми обмежені насправді, і дійсно виходить, що дуже стислі терміни для того, щоб створити якісний підручник. Тому нас, в принципі, і так багато, да? Тому що набагато більше людей зможуть зробити ну, якісну роботу в такі короткі терміни тільки разом. Одна людина цього фізично не зможе зробити. Стосовно того, як це постачається і надається до закладів освіти, це, звісно, питання не до співавторів, да? Тобто цим займаються відповідні органи і так далі, але наскільки мені відомо, ну, я спілкуюся з вчителями, в тому числі нашого міста і не тільки, от, наприклад, якщо взяти підручники восьмих класів нові, да, які ми писали в минулому році, вони всі вчасно потрапили до закладів освіти, в принципі, зараз діти вже всі користуються нашими підручниками «Історія України, всесвітня історія». Стосовно підручників НУШ, які готуються на наступний рік, підручники п'ятих класів, да, вони так само повинні в кінці серпня ну, 22-го року потрапити до шкіл. Ну, я думаю, що для цього Міністерство освіти і науки прикладе всі зусилля, щоб воно потрапила вчасно до наших дітей, до нучівців, да, на парки. Ну, такий експеримент, але мені здається, що він повинен бути прогресивним, тому що вже багато було експериментів, і хочеться, щоб експерименти вдалими такі були, так? Чи діти бачили цю книгу? Це ж перші читачі, які повинні ухвалити. Ну, стосовно дітей, я вам скажу так, як відбувається на сьогоднішній момент вибір підручників?
Тобто, взагалі, от вчитель він має досить вже багато, в принципі, на багато день, і в тому так. числі автономію. І в школі, працюючи, практикуючи вчителі, вони мають змогу кожного року на сайті Інституту модернізації змісту освіти ІМЗО побачити ну, фрагменти, не весь, звісно, але, наприклад, у нас це був перший, другий розділ, якщо я не помиляюся, підручнику. Тобто, ну, майже половину макету готового, повністю тексту, з усіма завданнями, з усім, побачити і зробити свій вибір. І повірте мені, вибір є. Тобто, насправді, авторських колективів досить багато. Пропонується широка можливість для вчителів обрати те, що вони вважають за потрібне. Звісно, що туди можуть зайти і батьки, і діти, але вибір робить все одно вчитель. Тому що ну, дитина вона сприймає більш, ну знаєте, картинки, що? Картинки цікаві. Яскраве, да. Вчитель, вона чи він, вони будуть дивитися більш глибоко, да, скажімо так, з точку зору змісту, методики і так далі. Але великий плюс – це право вибору. Тобто вам не нав'язують підручник, ви його обираєте. І наш авторський колектив, да, Ігоря Щупака і всі співавтори, ми пишаємося тим, що наші підручники кожного року займають або перше, або друге місце в Україні. Обирають це говорить, ваші. Обирають, да, і це говорить про високу довіру вчителів до наших підручників, до нас. Для нас це надважливо, бо ми цілий рік працюємо, да, щоб в кінці цей підручник з'явився. І коли нас обирають, ми дійсно ну, радіємо цьому. Дуже добре, коли є підручник з якісною картинкою і з якісним друком. Тобто зараз, на сьогоднішній день, вже й такі умови повинні бути на першому плані. Тому що дитина тримає книгу, у неї не повинні розходитись сторіночки, у неї все повинно бути рівненько. Так? І так. Взагалі книжка вже зараз, це вже як такий унікальний предмет, який повинен бути обов'язково. Він буде в рюкзачку, дитина буде діставати, брати до рук і так далі. Тобто це теж така якість, яка повинна бути. З приводу друку. З приводу друку, так. Ми, наш авторський колектив співавторів, співпрацює багато років з видавництвом «Київським Оріон». Видавництво дійсно дуже якісні друкує підручники. Ті підручники, які в цьому році побачили, да, скажімо так, світ, це підручники 8 класів «Історія України, всесвітня історія», дуже яскраві, дуже красива поліграфія, дуже багато схвальних відгуків від моїх колег-вчителів саме за якісні картинки, тому що як би це може не звучало, да, так, що от якісна картинка, вона дійсно має значення. Тому що коли, наприклад, є якась репродукція картин, так. І до неї є дітям завдання, або є історична карта. Да? Ви ж розумієте, воно досить маленьке все, з підписами. І якщо буде погана якість зображення, дитина просто не зможе виконати завдання. Так. І тоді сутність взагалі, а навіщо ця картинка, ну вона втрачається. І тоді діти шукають десь в іншому місці так, ці репродукції. Ну, тобто вчительному році, ну, скажімо так, він просто скаже виконуйте, а діти почнуть казати, ми не розуміємо і не бачимо, і не, ну, да, і не видно і так далі. То якраз підручники видавництва «Оріон», вони відрізняються оцією ж високою якістю. Ми, як автори, коли ми підбираємо ілюстративний матеріал, ми підбираємо дуже ну, спеціальне розширення, да, скажімо так, цих зображень, знаємо, яким воно має бути, для того, щоб коли стане в макет, не втратило свою якість. Так, і да, працюємо з цим. Але особливість навіть не в цьому цих підручників. Ми намагаємося їх зробити мультимедійними насправді, інтерактивними. Угу. Тому що, ну, якщо говорити про сучасних дітей, я з ними працюю 15 років. Ну, скажімо, майже половину свого свідомого життя, в принципі. Сучасні діти відрізняються навіть від тих діток, які приходили ще 5 років тому. От чому змінюється кожні 5 років підручник? А тому що діти різні. І у сучасних дітей, у них кліпове мислення, вони не люблять насправді читати довгі, нудні тексти. Це дійсно так. Тобто дитині цікаво працювати. І ми за те, щоб на уроці і вчитель, і дитина, отримавши в руки підручник, могли активно працювати з темою, з цікавинками, такими, наприклад, як хмаринки слів, фотоколажі, ребуси,
комікси. Тобто, ну, величезна кількість завдань, насправді, кросворди, і все, що завгодно, все це є в наших підручниках. Mm-hmm. Окрім всього іншого, ви правильно наголосили от на тому, що є певні вимоги, да, до підручників. Вони стосуються і обсягу. Ну, ви ж розумієте, написати можна і 600 сторінок, і це буде такий фундаментальна праця. Але ж дитині носити все це, да, це велика кількість в день, це вага, да, тобто це, ну, є багато санітарно-гігієнічних цих умов. У нас підручник тоненький, тобто зовсім небагато сторінок, він легкий. Але за рахунок того, що частину інформації, яка є, ну, важливою, але, скажімо, більш такою другорядною, і яку можна абсолютно спокійно перенести в засоби QR-кодів, тобто відскануйте і передивіться відео, наприклад, про ту саму битву там, да, якусь. Угу. Відскануйте, подивіться 3D-реконструкцію. Відскануйте, прочитайте якийсь уривок документу. Ну, навіщо той документ розписувати на 5 сторінок підручника? Так, так. Якщо так. Сучасні технології нам дозволяють цей документ закодувати в маленький квадратик, да, QR-код, і дитина просто відсканувавши, зайшла, подивилась, почитала. В цих кодах відео, в цих кодах вправи інтерактивні. Learning apps. Я сама в цьому році, як вчитель історії в своєму ж власному цьому науковому ліцеї, де я в даному, ну, в даний час можете випробувати все. Да, я це випробую. Я ж хотіла про це сказати практично на своїх заняттях. В мене зараз паралель 8А, 8Б, два класи. І от ми працюємо. Діти із задоволенням сканують, виконують, їм це цікаво. Ми роздивляємося картини ті, які є в підручниках. Тобто треба ще й технічно бути підготовленими дітям. Ну, так? Це ж і телефон, так, це ж інформаційна, це, оця теж грамотність, да, технологічна компетентність, вміння з технікою працювати, швидко знайти. Дати якісь, наприклад, в історії дуже багато дат, ви ж розумієте. Ми їх теж закодували окремим, там є словник термінів, є дати. Дитина може повторити, ми навіть форзац підручника, оцю першу, знаєте, таку сторіночку, так, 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 використали з розумами, там зроблені дуже класні ігри, які дозволяють, наприклад, в історії України у нас форзац, на якому пам'ятки архітектури, які зустрічаються в ЗНО, міста і назви, які треба поєднувати, ну, як таке історичне лото, і таким чином дитина повторює цей матеріал. Тобто ось такі підручники. Все продумано, все зроблено з розумом, як то кажуть, так, і вчителі, і науковці. Науковці попрацювали добре для того, щоб створити цей підручник, так? Так. Я хотіла ще запитати, чи достатньо буде цього матеріалу для таких вікових, ну, от груп, про які ви говорили, так? Ну, от зараз ми про 5-й, про 8-й клас говорили, так? Так. Ну, насправді ми ж не просто пишемо, як і науковці, і вчителі, от ми сіли і думаємо, ну, давайте будемо писати ось так. Ми все одно керуємось програмами. Тобто жоден наш підручник, він не містить менше інформації, ніж заплановано програмою Міністерства освіти і науки України. Тобто держстандарт, державний стандарт і типові освітні навчальні програми, ми їх повністю реалізуємо через підручник. Не може бути чогось недостатньо. Може бути більше. Да? Тобто може бути якась інформація додатково, але в жодному випадку не менше, ніж нам дають вимоги Міністерства освіти і науки України. Тобто для звичайного навчального закладу, для звичайних класів у цього підручнику повністю достатньо, в повному обсязі, в повній мірі. Звісно, якщо мова буде йти про поглиблений рівень вивчення, то спеціальні є підручники, да, тобто є стандарт рівень, є академічний, профільний і так далі. Щоб ЗНО потім здати, так? Ну, щоб здати ЗНО, цього достатньо повністю. Достатньо буде. Звісно. Ну от, і справді, якщо діти намагаються навіть вступити до вищих навчальних закладів, і у них буде такий матеріал, який їм допоможе, і цього буде достатньо на перших, ну, 5-й клас, так, для цього віку достатньо, для 8-го достатньо, то це вже добре, тому що переважно шукають додатковий матеріал, десь треба шукати репетиторів і так далі, і так далі. А тут, якщо все зібрано і є, то вже говориться про те, що наші діти будуть отримувати те, що їм потрібно. Так, абсолютно так. Я вам дуже дякую, пані Наталія. Дякую. Ми зараз поговорили про нові підручники для нової української школи. Наталія Власова представляла саме їх, тому що є співавторкою цих підручників. Тож сподіваємося, що все це піде на користь. І, звичайно ж, не дарма ваші підручники отримали перше місце у виборі і вчителів, і дітей також. Дякую. Дякуємо за увагу. Це був прес-центр. Не перемикайтесь, телеканал відкритий, працює для вас.